Чотириповерхова будівля музичної школи імені Леонтовича – одна з найстаріших у нашому місті і вже давно потребувала ремонту. Наша школа, вона була построєна до нас, значить, це було общежитие Красномешевка строя, а нас сюди перевели в 1959 году. За эти годы практически нам не делали ремонта. Буквально где-то года 4 назад нам сделали 9 классов, вставили окна. И, можно сказать, все остальное мы делали за свои средства. Цього ж літа школа отримала новий вигляд. Тут провели заміну решт 42 старих вікон. На це з міської казни було виділено 198 тисяч гривень. Разом з тим ліквідували 6 аварійних балконів. Роботи тривали більше півтора місяця. Ще залишилось провести невеликі штукатурні роботи. Ті, хто їх виконує, діляться. В багатьох класних кімнатах гуляв вітер, бо у старих вікнах були немалі щілини. Ми спочатку всі вікна поштукатурили, потім, звісно, все це пошпаклювали. Зачистили, загрунтовали. Ну, а потом уже окончательная работа – это была покраска. Каждая работа по-своему сложная. Единственное, что объем большой, много было перенесено песка, цемента, тоже раствор на селе по этажам. Все это по-своему, конечно же. Педколектив разом з батьками учнів закінчує нині і косметичний ремонт класних кімнат. Попереду прибирання після масштабної заміни вікон. Завтра узнали, мы собрали все окна, и теперь их надо вывести, а для того, чтобы вывести, поснимали стекла. Почему? Потому что перевозить нельзя, и чтобы люди не травмировались. Вот они подготовили, сегодня-завтра должны вывести. Ну, а так вот, видите, что у нас вот это, а так все уже сделано. Енергозберігаючі вікна, звичайно, допоможуть вирівняти температурний режим у музичній школі. Адже взимку у деяких кутових класних кімнатах температура трималася на позначці лише 16 градусів тепла. Керівництво закладу також говорить про необхідність ремонту і даху, і опалювальної системи. І це слід здійснити найближчим часом, бо бажаючих отримувати музичну освіту не менше. На даний момент заклад нараховує 602 учні, яких вчить 53 педагоги. І набір на новий навчальний рік триває. Немножко проблематично у нас с баяном, вот, аккордеоном. На гитару очень много, на вокал очень много. И уже могу сказать, что мы не возьмем всех детей, потому что просто они не войдут в контингент в этот. Поэтому даже, может, в этом году будем отбирать, будет отбор лучших уже детей. Після 25 серпня спеціальна комісія проведе відбір найкращих претендентів. Інваліди і переселенці пройдуть без конкурсу. Музичну школу нині набирають учнів, починаючи з 5 років. Але серед тих, хто вирішив тут навчатись, є й дорослі, котрим більше 60. Вартість навчання 3 останні роки залишається незмінною – 90-100 гривень в місяць.